Головний наш герой Сергій Ходачок – майстер дільниці, людина, яка не тільки відповідає за проведення всіх робіт по вулиці Шміта, але й постійно спілкується з журналістами, відбивається від нападок автомобілістів, мешканців Шміта та прилеглих вулиць. Сьогодні він говорить про те, що їхню працю в Україні, де більшість доріг в незадовільному стані, не цінують. Романтики, как говорится, вообще никакой, сложности на каждом шагу, но больше всего, скажем, сложность заключается именно в том, что водители и местные жители относятся весьма неадекватно к нашей деятельности. В итоге постоянно причиняют нам ущерб, разворовывают инструменты, уничтожают какие-то там сигналы, которые мы поставили. Практично на самоті люди майже зі всієї України не тільки роблять таку дорогу, якої в нашому місті ніколи не було, але й вирішують інші питання. До роботи залучають своїх фахівців з інших об'єктів, а дорожніх робочих набирають з місцевих. Олександр колись був мешканцем Нетайлового, працював на заводі, зараз виконує все те, що потрібно, аби вулиця Шміта була ідеальною. До цього на заводі працював плавільщиком. Так як такі обставини, працюю дорожником, устроївся. Зараз Олександр, як і всі інші представники фірми, зайнятий на будівництві чергової частини вулиці Шміта. Дорожники займаються облаштуванням котловану від вже зробленої частини вулиці до магазину «Космос». Глибина містами навіть була 2,40. В середньому десь около 1,80 метрів. Розбивка була всіх конструктивів, удалялася стара дорожня одежда. Ми удаляли всі ґрунти, плоть, чернозем. На даний момент производяться роботи по заміні ґрунтового основання, щебіночного ґрунтового. Ви знаходитесь на етапі, де йде заміна щебіночного основання. В даний момент йде підготовка к устройству верхнього слоя щебіночного основання із щебіночно-пісчаної смісі. Утрамбовує глину, а потім щебень. Покровчанин Владислав працює на величезній машині в дорожній службі вже 5-й рік. Говорить, що при відсутності доріг в країні ремонти потрібно виконувати тільки капітально. От нас залежить тільки якісна укладка, щоб дорога була рівна. Дорожники працюють практично без вихідних і на робочих місцях будуть навіть у своє професійне свято. Всі роботи заміни ґрунту, створення нової основи, а потім укладання нижнього асфальтобетонного шару планують виконувати на цій ділянці, поки дозволятимуть погодні умови.